протягом минулого відпочинкового періоду ми визначили, що у нас, крім наших міських таборів, існує ще досить велика кількість інших денних таборів, які дійсно надають якісні послуги маленьким відпочивальникам. І тому в кінці минулого року ми зібрали всі ті табори, які організовували таку діяльність, подякували їм за відпочинкове літо наших житомирян маленьких і визначили, що на наступний рік ми маємо зробити ось таку локацію на Михайлівській, де представити всі денні табори, які будуть презентувати послуги відпочинку для наших дітей цього року. І тому ми провели таку досить серйозну організаційну роботу, зустрілися з усіма таборами і проговорили, що ми хочемо показати батькам, що пропонує місто Житомир для дітей, щоб батьки дізналися, взяли візитівки, контакти і визначили, де можуть відпочивати їх діти. Ви бачите, що представлено досить багато таборів, дуже різнопланових, і кожен може обрати для себе тут за своїми захопленнями, за своїми уподобаннями той табір, де цікаво, якісно буде провести літо 2019. Плануємо денний літній табір для дітей. У нас тематичний він, перша зміна – це буде тема супергероїв. Мається на увазі, що діти зможуть розвинути супершвидкість – це наш курс швидкочитання, суперсилу, супергнучкість – це наша дитяча йога або фітнес, суперпам'ять – це також наш тренінг по швидкочитанню. І також заняття, які ми будемо пропонувати в цьому таборі – це ментальна арифметика, це англійська мова, це наукова лабораторія і творчі майстер-класи. Суть табору полягає в тому, що він об'єднує в собі дві частини – спортивно-оздоровчу і пізнавально-навчальну. Наша місія – це здоровий спосіб життя, привити цю навичку дітям для того, щоб вони завжди були здоровими. Друга частинка завжди пізнавально-розважальна. Сюди входять екскурсії, походи, квести, у нас будуть виїзні екскурсії. Перший тиждень у нас польськомовний, тобто це мовний табір, а другий тиждень – англомовний. Таким чином ми хочемо трошки допомогти дітям поповнити їх словникові запаси іноземних мов. Презентуємо наш табір книголюбів, який уже другий рік працює при Центральній міській бібліотеці імені Земляка. Прививаємо нашим діткам, маленьким житомирянам, любов до книги. Так, звичайно, виховуємо їх в такому ось патріотичному дусі. Це мистецький табір, денний табір. Ми будемо працювати все літо, кожного тижня. Оскільки табір мистецький, то обов'язково кожного дня діти будуть приносити своїм батькам якийсь вироб мистецький. Це може бути акварельна робота, графічна робота, робота зроблена з пластиліну або тощо. Дитина може не мати навичок малювання. Ми для того проводимо табір, щоб дітей навчити малювати. Цього року ми запрошуємо діток від 6 до 12 років завітати в нашу веселкову країну. Ми організовуємо три зміни. Працюють наші педагоги-організатори, яких ви зараз можете побачити, в дії.